Планета кіно. Це щось. А без цього ніяк? Вона кине букет Мішель, Мішель зловить ці квіти, ти скоро одружишся, і твоє життя зміниться. Я завжди думав, чи зможу я стояти перед кимось, обіцяючи бути разом до кінця життя. Хто його знає? Це було рефлекторно. Найпаскудніший момент в історії, відколи жінки мутять з вами, ідіотами. Даю тобі день визначитися, чого ти хочеш. Під ночнушкою нічогісінько. Що ми тут робимо? Я без трусів. Я міг би те саме робити вдома, з дружиною. Щойно ти вийдеш з готелю, і я спланую, як тебе вбити, щоб ніхто не дізнався. Не можу робити це з обручкою на пальці. Ось так нам треба? Це професіонал. Це символ нашої любові. Обручка означає зобов'язання. Де клята обручка? Так. Мамо. Любчику. Мішель хоче весілля. І бачить нас щасливими разом. Як на мене, це романтично. А, як на мене, це вигадка. Чому ми досі не зустрілися з ними? Наше дитя спить із їхнім. Хіба це не привід повечеряти? Мої батьки вас запрошують. Категорично ні. Чому така проблема зустрітись з ними? Бо вони геть не нашого рівня. Привіт. Мамо! Біжу! Так приємно нарешті з вами зустрітися. Навзаєм. Тату? Він на вулиці? Вибачте, трохи затримався. Знаю. Ти не можеш мене вбити зараз, у мене гості. А знаєш що? Що? Я твої гості. Біля твоєї дружини мій син Ален мацає твою доньку. Може, хтось випити хоче? Так. А як щодо днів, коли побут лістиме в наше з тобою одвічне щастя? Це ми їх довели. Ти взагалі-то? Запав на мою дружину? Ні! Холера. Як знати, що я її кохаю? Поставити собі єдине важливе питання. Чи несе ця дівчина в собі здатність висмоктати твою душу, як Дракула? Ні. Тоді це кохання, синку. Можливо, так. У кіно з 2 лютого.